Власного видобутку поменше, імпорту побільше. Об'єми українського газу постійно скорочуються. Тільки за цей рік державна компанія «Укргазвидобування» викачила 14,5 мільярдів. Хоча за планами уряду мало бути 20. Тож, чому не виконують норми і як від цього залежать суми у наших платіжках? Про це у матеріалі. Добуває не завдяки, а всупереч. Обсяги видобутку природного газу в Україні не відповідають жодному з планів, які були затверджені раніше. А вони в «Укргазвидобування» були амбітні. К 2020 году вийти на 20 мільярдів кубічних метрів власної добичі. Натомість добуваємо 14,5. Цей показник найнижчий за останні 5 років. Йдеться і програму 2020, і про енергетичну стратегію, і про інші документи, які передбачали забезпечення енергетичної самодостатності України хоча б в газовому сегменті. Ніякого збільшення обсягів видобутку найближчими роками не відбудеться. Більше того, скоріше за все, ми станемо свідками скорочення. Вже скорочують. Це показники «Укргазвидобування» у програмі 2020. Так от, найбільша газовидобувна компанія свій план виконала лише двічі – у 2016 та 2017. Далі – суцільні невдачі. Причому з 18-го показники втрат газу раптово виросли в рази. Зазвичай вони становили півмільярда, а тут майже півтора. А ще в показники підконтрольної «Нафтогазу» компанії почали включати паливо, що добувають за договорами спільної діяльності невеликі приватні компанії. Тобто видобуток наростили лише на папері. Кому ж це вигідно? З цієї компанії виходить лише та інформація, яка вигідна керівництву компанії. Тільки 5 днів тому уряд оголосив, що він створив якусь робочу групу для того, щоб розібратися, чому провалена програма збільшення видобутку газу. У 2017-му «Укргазвидобування» отримало чистий прибуток майже в 50 мільярдів гривень. 38 «Нафтогаз» вивів на свої рахунки у вигляді дивідендів. На решту 11,5 мільярдів частково виконали план буріння та будівництва нових свердловин. А навіщо нам видобувати газ? Краще його купувати. Так от я беруся стверджувати, що саме тюньовий заробіток Коболєва і всіх інших, там він не один, вони оцю цій формулі магічний Амстердам плюс, коли, розумієте, йому набагато вигідніше купувати по імпорту газ, ніж видобувати свій. По ідеї, це гроші, які повинні йти, ну, як прибиль «Нафтогаза», з них оплачуватися налоги. А більше імпортного газу – вищі цифри у платіжках українців. Більшість компаній-постачальників змушені купувати газ європейський, бо вітчизняного все менше, його повністю контролює на «Нафтогаз». Укргаздобыча должна быть выведена из структуры. Мы же говорим о разделении, а у нас не может быть монополий. Зруйнувати цю монополію можуть торги вітчизняним газом на енергетичній біржі. Це і ціни на паливо вирівняє, постачальники матимуть можливість купувати більш дешевий вітчизняний газ. І гроші безпосередньо би отримувала компанія «Укргазвидобування», яка б змогла нарешті збільшити інвестиції в буріння свердловин і наростити видобуток власного газу. Віктор Волко, Олексій Гребінка, подробиці телеканал «Інтер».